Крім музейників, пам'ятають Валеріана Підмогильного і мешканці Дніпра. Щоправда, не всі. Про внесок прозаїка в українську культуру дніпряни знають небагато. У шкільній програмі розділ «Розстріляне відродження» з'явився тільки наприкінці ХХ століття. У Дніпрі ім'я видатного земляка носить вулиця. Вона у Шевченківському районі. Але і люди, що тут мешкають, або мало, або і нічого взагалі не знають про письменника, особливо старші. Виправити це спробувала пані Ніна Дячкова. В кількох багатоповерхівках, на інформаційних стендах, у під'їздах та на дверях парадних вона самотужки розміщує невеличку довідку про Валеріана Підмогильного. Робила так і раніше, а до пам'ятної дати поновила ініціативу. Так жінка намагається розповісти сусідам про письменника та звернути увагу людей, що такою назвою вулиці варто було б пишатися. Мені хотілося, щоб відкрилось якось для людей. Ну як це можна так от жити, не знати де? І це ще кой хто сумує, що от все ж таки під могилою, під могильний. Ось, як мені хотілося розвіяти цей міф, що це не дача. Тут не повинно бути якось малинової, апельсинової, там, яблуневої вулиці. Якщо це історична постать, якщо це талановита людина, то ми повинні пишатися цим, так? А не сумувати, що під могилою.